Колона майже із 200 автомобілів різних марок та моделей дивувала прихожих полтавців суботнього ранку. Парад автоклубів з прапорами, накликами, символікою та веселим настроєм рушив від майданчика біля торгового центру «Екватор» через центральні вулиці Полтави до картодрому. Полтавські вулиці нас зустрічали, як звичайно, душевно, радушно. Сотрудники ГАИ ваши очень суровые. Я передаю привет старшему лейтенанту, к сожалению, не узнал его фамилию. По-моему, он сегодня дежурный по городу. Я прошу прощения за «Фиеста-клуб» и от имени Союза автоклубов. Извините нас, пожалуйста. Представники автоклубов подписали декларацию про дружбу та взаємодопомогу. Це угода, що закликає дотримуватися правил дорожнього руху, бути толерантним та ввічливим до усіх учасників дорожнього руху, а також допомагати один одному у складних ситуаціях. Ось таке незвичайне оформлення салону вигадали для своєї машини харківські артизани з автоклубу «Москвич». Продовжили з'їзд видовищні міжклубні змагання з автослалом. Кожен клуб виставив по 2 автомобілі. Цікаво, що день автомобіліста та ця зустріч у Полтаві стала не лише чоловічим святом. Єдиною конкурсанткою серед жіночої половини людства є Дар'я Скрива. Даш, розкажи, будь ласка, що для тебе автомобіль? Ну, во-первых, якби автомобіль – це не, ну, как бы, и средство передвижения, но, в принципе, когда я брала автомобиль, то есть я рассчитывала на то, что я не буду ездить с села возить картошку, то есть я четко брала ее для того, чтобы участвовать там, в драге, в гонках, в ралли. То есть я хочу доказать, что женщина за рулем все-таки что-то может, и не надо ущемлять, как бы, наши права. Вот, то есть мужчины тоже красавчики, но и женщины тоже есть... Как бы хорошие водители. У змаганнях визначили 3 переможців. Перше місце виборола команда автоклубу Hyundai, друге – Mitsubishi, третє посіла команда автоклубу Cherry.